Миколаїв – місто медичних контрастів. Саме таким є враження міністра охорони здоров'я Олега Мусія, котрий у понеділок приїздив до нас із першим робочим візитом. Більше про суперечливі емоції поважного гостя – далі. Першою медичною достопримітністю нашого краю, побаченою народним міністром, стала найсучасніша в Україні діагностична лабораторія в обласному тубдиспансері, здатна за лічені години визначати сухоти. Зазвичай процедура потребує тижнів. Навіть уявлення собі не мав, що в звичайному пересічному регіоні України, якою є Миколаївщина, без якихось там дуже низьких показників і без дуже таких ах-показників, височезних там такі от по статистичних даних, звичайний такий потенційний середнячок та на рівні на фоні всієї України, можна мати настільки високої якості лабораторію. Проте вже наступний об'єкт відвідин – центральна районна лікарня, що в Варварівці, справила на урядовця гнітюче враження. Обшарпані палати, вбоге устаткування та 100% накрутки у лікарняній аптеці. Останнє, як пояснив міністрові губернатор Микола Романчук, результат мало не змови фармацевтів по всій області. В каждом районе меня постоянно спрашивают, почему так много, почему так много. Я должен ставить вопрос перед начальником или департаментом управления областного, от которого я не получил ответ. Вот так вот в стране. Что значит так в стране? В стране кто-то влияет на этот процесс? Влияет. Кто влияет? Министр. Вот он приехал. Я ему задаю, отвечает на его вопрос, конкретно отвечает. Да, у нас сегодня увеличивает лекарств практически в 100 раз, то есть на 100%. Тобто в два рази увеличилась стоїмость лікарства. Не стало нічого. Натомість Жовтнева районна лікарня, куди міністр поза планом навідався задля порівняння, суттєво покращила настрій. Тут виявилось і охайно, і в аптеках недорого. Великий контраст, який до мене поки що не до кінця збагненний, як в одному місті може бути побудовано два абсолютно різних уявлення про надання медичної допомоги. Можна в одному місці забезпечити кращу допомогу, а в іншому жевріти. Тому залежить все від все-таки політичної волі вже керівників на місцях. Втім, жодних санкцій стосовно керівників миколаївських медзакладів міністр не вимагає і не обіцяє. Мовляв, ситуація повсюди є об'єктивно і нелегкою, і різною. А от в місцевих департаментах охорони здоров'я кадрові зміни будуть обов'язково, повально і вже найближчим часом. Політика уряду є однозначною. Усі кадри повинні бути змінені. Справа в тому, що професіонал не є один єдиний на всю країну чи один єдиний на всю область. Будь-які, безумовно, я за те, щоб на місце професіоналів, які працюють, прийшли інші професіонали також. І кадрова політика повинна здійснюватися виключно за професійним принципом і професійним підбором. Губернатор запевняє, всі відповідні заміни в облздорові давно вже готуються. Общаюсь со всеми людьми, з колективами, значить, для себе розумію, що ці заміни можуть в обласному управлінні здравоохранення пройти. Кандидат на цю должность буде подобраний, согласований і назначений. На згадку про відвідини міністр презентував миколаївським лікарям 4 надсучасні карети швидкої допомоги, обладнання апаратурою для реанімації. Загалом таких машин наша область отримає аж 32. Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».